ми самі його строїли, самі, навіть не спеціалісти, самі ми строїли. От, на нас 28-го перший раз обстріляли з тої сторони, нас кришу і калітку, гараж, там сараї, коротше, постріляли. Потім 2 марта, ну тут їздили їх скільки багато, 13-го снаряд упав, димоход. А ми в прихожі стояли, якщо хочете побачити, на 2 креслах сиділи в це время. І оце, як дало в димоход, то було отак, двері відкрилися, там завалило ту половину дому. І мій каже, ми зорі бачимо. Я спочатку не врубилася. Він на одну, за стінку сидів, а я між 4 дверима. Оце ми тут сиділи, 2 кресла в нас. Отут сиділи, оце на нас все посипалося. А перший раз я летіла з цієї кроваті, то з дивана на шкаф, ото стоїть у веранді. Шишка така була. Вікон немає, треба міняти, тому що їх прострелювали. Я не знаю, що, от, бачите, от все. От це ми все виносили. Поли були 20 сантиметрів грибок був. Ми доски викинули, ми потім вам покажемо, засипали тим, що попадало, от, занесли, потім утрамбували, засипали щебенкою, вже зробимо воно. Це все і заносили він, йому не можна більше 3 кілограм. Тут туалет, ванну, все побило, нема нічого. От, все тут. Оце все, що можна, вложили грубу і плиту самі. От, оце от підштукатурили, на це більше сил не хватило в нас. Ми заложили ось у двері. От, все сама я ложила. От, це все. А живемо? Живемо от в цих хоромах. От варажі, знаходимося в варажі. Бачите, спимо, ну вже холодно, то включаємо 2. Оце наші ті кресла, які ми, на яких нас спасло. Ну, бачите, вони пропали, все, коври пропали, все воно, мебель. Вона непригодна, просто не було нам времени вже її порозбивати. Оце перший раз, коли вона влетіла. Тут то, оце. Все це он. Та ні, це він ще підремонтував воно. Розбивав воно. Бачите, все тут. Оце сюди влетіло. Як починали обстріли, ми сиділи тут, в гаражі. Ну, як сильні, вже касетний починає стріляти. У мене навіть отметина є від касетна на спині. А ми в Миколаєві, отут, на спині така вмятина. І одразу воно ж тіло обгоріло. Він упав, а я стала за деревинкою, там воно вишня маленька. І стою, і все держу документи, як там кошелек з деньгами, як говориться, документи і одіяло, оце, котре на стінці висить, все держу з собою. Він кричить: «Ложись!» А я не соображу, а тут тільки пах-пах-пах-пах-пах, ті касетні. І я він, тоді тікай, тікай. І я до кухні, стала під кухню, а в підвал ще треба було за угол летіти. Коли пристали, тоді ми вскочили. Ну, ми видержали, отут ми видержали 13, да? Тому що гради летіли з Снігирьовки, а другий раз з Херсона, і оце тако. Ви знаєте, я вам відкрию один секрет. 79-й год по 85-й ми були в Магаданській області, на заробітки їздили. І ми їх з тих времен знали, що таке кацапіори. За то время, що ми були там, ми ніколи ні одного слова не чули українець. Хахли долбані. Хахли долбані. Так, почти 6 років ми були. Це 79-го року, да?
А як зараз вони до нас відносяться? Як, яку їм пропаганду там провели? Як вони там? Та нас вони за людей не вважають. Просто ми ще, як говориться, віру в людей не протіряли. Бо ми, ну як, сердобольні, ми чим можемо, завжди допомагаємо людям. І тому ми віри не тіряємо. Просто така от. І коли внук приїхав і мамі сказав, що я пойду захищати, мама в шокі, і ми в шокі. Ну, а він каже, хто, якщо не я? От і все.